вчора написали повідомлення в Фейсбуці, дуже багато людей коментувало. Ось так о 10-й годині учасники акції збираються на набережній Інгулу. Я вийшла сьогодні на мітинг, що встановлюють незаконно МАФи. Ми тут гуляємо з дітьми, молодь збирається, і нам не потрібно, щоб пивнушки ставили тут. Тут взагалі зелена зона. І далі вона продовжується. І як ми бачимо, тут, знаєте, деревця молоді є. От в мене таке відчуття, що десь з'являється один кіоск, він як магніт, то притягує інші. Це можуть бути спочатку тимчасово. Якісь палаточки пивні, це може бути що завгодно. Тут це набережна, де мають бути, тут якась фестивальна зона запланована, чи якесь місце відпочинку молоді, тобто якесь зовсім інше по проєкту тут має бути. Більш воно, це не торгівельна зона. Це власник будівлі, де знаходиться кав'ярня Олександр Дегтярьов. Показує дозволи обласної державної архітектурно-будівельної інспекції на встановлення торгівельного павільйону. Заказував горисполком. Замовляв акт обстеження міськвиконком. Він офіційний. Видали розрішення. Общественность піднімала цей вопрос уже. Помните, да? Піднімала общественность цей вопрос. Ну, как-то цей вопрос утих. Оно йде своїм чередом. Потім горисполком відміняє, управління архітектури відміняє паспорт прив'язки на тимчасову споруду. На основі цього подаються документи на комісію по демонтажу. Комісія по демонтажу приймає рішення демонтувати, і нічого не робиться. Вопрос, чому? Як я думаю, щоб дати застройщикам можливість за це время зробити пліточку, замести сліди і в газки оформити це як не тимчасова споруда, а як капітальне будівництво. Ось так учасники акції знімають тротуарну плитку біля будівлі, щоб показати, що під нею знаходиться фундамент під капітальне будівництво. Потім плитку кладуть на місце. Ми заключили договір з незалежною експертною організацією, яка має всі ліцензії на проведення будівельних експертиз. Експерти сьогодні працювали на місці, подивилися ті комунікації, які підведені, подивилися фундамент цієї будівлі і мають за 5-7 днів видати незалежну експертну оцінку, чи є ця будівля стаціонарною чи не стаціонарною. Тобто підтвердити чи не підтвердити правомірність дій міської ради. Возникло просто да. Виникло питання тоді, ще у 2016 році. Зробили експертизу. Запит давав навіть не я, а міськвиконком офіційно. Нам тоді видали папери, а зараз пройшло 3 роки, і вони знову роблять ці розкопки. Нехай роблять. За словами співорганізатора акції Ігоря Саєнка, результати експертизи оприлюднять за тиждень. Начальник міського управління архітектури Вадим Мездрін прокоментувати, чим є цей павільйон – тимчасовою спорудою чи об'єктом капітального будівництва, пообіцяв завтра, 12 квітня. Олександр Сметанко, Олександр Донцов. Новини.